Боєць АТО Олександр Синьовський отримав поранення у місті Дебальцеве. Після демобілізації шукав роботу впродовж 2 місяців. Каже, виникали проблеми, та йому все ж вдалося працевлаштуватись. Так, звертався, я був зареєстрований в центрі зайнятості, але я не зміг знайти у них роботу по своєму профілю, тому я відмовився від їхніх послуг. Пошук роботи я почав з вересня місяця і знайшов її на початку грудня. Вакансій було для мене достатньо багато, тобто я зміг вибрати собі ту, яка мені більше всього підходить. І відмови так були, оскільки в мене я отримав інвалідність через те, мені не всяка робота підходила, і тому просто відмовляли, говорили, що, наприклад, друга група інвалідності їм вже не підходить, тобто їм потрібно максимум, що вони можуть взяти з третьою. Доброволець Сергій Коновал зазначає, що після повернення додому йому вдалося швидко адаптуватись та знайти роботу. Проблем як таких не було ніяких, але цю роботу, яку я шукав, то я шукав за допомогою інтернету. Я, в принципі, ніколи не звертався як служба зайнятості. Труднощі щодо працевлаштування бійців пов'язані з недостатньою кількістю вакансій з належною оплатою праці. Частина атовців потребує медичної та психологічної реабілітації. Лише третина демобілізованих готова приступити до праці. Кожен четвертий через місяць і кожен третій аж через півроку, каже заступник голови обласної спілки учасників АТО Катерина Бойко. Ну, насправді проблеми є, і я би хотіла виділити 2 основних аспекти. Перший аспект – це коли хлопці приїжджають і вони ще не соціалізовані, тобто не пройшли соціальну адаптацію, вони не готові ще до мирного життя. І навіть коли вони працевлаштовуються, ну, робочий колектив, трудовий колектив, вони їх трошки не сприймають, і це людині важко адаптуватися на новому місці роботи. Це є перший аспект. І другий аспект, безперечно, що не готові працевлаштувати учасників АТО. Нам вдається деколи по знайомству, на особистих якихось домовленостях давати рекомендації бійцям, але це переважно або охоронні фірми, або таксувати, або сфера обслуговування на якісь такі більш престижні посади бійці АТО не можуть претендувати. З березня 2015 року до базових центрів зайнятості області звернулись понад 2000 учасників АТО. За 2018 рік працевлаштували 691 особу, з них 70 отримали допомогу по безробіттю. Одноразово для організації підприємницької діяльності 182 бійці. Починаючи з 2015 року, ми маємо таку додаткову проблемну категорію клієнтів. Для них ми виділили в кожному центрі зайнятості найкваліфікованіших фахівців, які їхніми особистими консультантами сприяють їхньому працевлаштуванню. У 2017 році нашими послугами скористалося майже 2300 таких осіб. Є, звичайно, відповідні проблеми щодо працевлаштування таких осіб, тому що дуже часто вони проживають в сільських населених пунктах, які є віддаленими від в тих місць роботи від роботодавців, які нам пропонують вакансії. Дуже часто треба підвищити кваліфікацію цієї особи, тому що все-таки пройшли рік, два, півтора проведені в зоні АТО. В такому випадку ми підвищуємо їх кваліфікацію. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.